Кошти на косметичний ремонт зали для спортивної гімнастики пообіцяв знайти губернатор Одеської області Максим Степанов. Під час зустрічі з батьками, тренерами та керівництвом 10-ї спортивної школи голова облдержадміністрації запевнив усіх, що наступного року почнеться будівництво нового спорткомплексу на території стадіону «Динамо». Тренуватися на СКА гімнасти продовжать у разі переукладання договору оренди між міським спортуправлінням і Міністерством оборони. Для цього потрібно відремонтувати дах. Кошти на це, за словами Степанова, мають надати спонсори. Під час ремонтних робіт тренування відбуватимуться швидше за все у залі на маршала Жукова. Тимчасову оренду приміщення на себе візьме міське спортивне управління. Ми практично вже знайшли повне взаєморозуміння з обществом «Динамо» для того, щоб в наступному році совместно на їх території почати будувати гімнастичний комплекс, в якому будуть займатися дітки спортивною гімнастикою, художественною гімнастикою, акробатикою і батутом. Цим діткам потрібно до наступного року, поки великі дяді щось построять, їм потрібно десь займатися. Тому я бачу єдиний вихід – провести тут елементарний косметичний ремонт. Я берусь за те, щоб знайти спонсорів, які це з удовольствием зроблять.